Добрий ранок у вашу хату. Віка вертається. Мікрофон відкладаємо, люди добрі. Зараз підождіть, бо і беремо кахвайочок. Да. Що там? Як спали? Що снилося? Віка вчора вдрова просто. Ні, ну ви не подумайте. Вчора була ледача морда, це я. Нічого абсолютно не робила. Ще такого не було, я вам кажу. Просто майже весь день провалялася в ліжку. Провалятися в ліжку то ще таке. Але почати дивитися мелодрами і вірити, що таке буває в реальному житті. Ну, вони самі винуваті. Даша поїхала вчора до батьків. Артем по роботі там весь день їздив. Я була вдома, розумієте? То що мені треба було робити? Ой, добре, хоч увечері там. Вийшли трохи погуляли з кумою, в неї було день народження, Даша там якісь подарунки, листівки робила та привітала. Ото розвіялись тільки. Ось такий день. Даша йде вітати хрещену. Можна я покажу, що там? Кульку надула. Чекай, тримай, покажу. Далі, там же ще ж не все. Коробочка там у неї. І ще листівка, да, десь? Так, да, і цукерки. А, і ще й цукерки. Ну, а пакет який? Та! Ой, Боже, дякую. Як ви, але я оце кожен ранок, дівчат, роблю якусь собі процедуру на обличчі. Ну, процедуру на мазюку і чимось, поки усі сплять. Дитина виходить, зранку, якщо оце ще бачить, на мені усе це каже, о Боже, йде в кімнату. Артем, звісно, вже не сильно дивується, але поки усі ще досипають, то я наношу собі скрабик, похоже трошки. Знаєте, це свого роду такий якийсь релакс ніби. О. І підбородочок другий обов'язково. А може й третій. Так. Я вчора ж не просто ще так вихідний мала, сиділа в тіктокі і знайшла дуже класнючий рецепт оцих вялених помідорів. Якраз прийшла сушка оцих овочів і фруктів. І тепер мій довольний чоловік, їдемо на базар, треба купити 3 кілограми помідорів і будемо знімати рецепт. Завжди веде нас з Дашою такими дорогами, щоб зайти на барахолку. Я не знаю, що там люди видивляються перед цим дорогу, але ми завжди сюди заходимо. Бачите, тут чого тільки нема. На іграшки даш, що хочеш. І отяг, о, рюкзачок, перший клас. Ті коми сьогодні йдуть гарно, бо є оцей от мови. Ну, то давайте. Було ще зелені, хочу трохи заготовок зробити. Зайшли в магазин, Даші дуже сподобалися набори для шиття. Хочемо подивитися ще. Не знаю, Дашка, я не пам'ятаю, де вони були. Даша зразу в іграшки так легенько мене завела. Парі знову, да, отака сумочка виходить. А це що? А це такий набір прям тут. Сумочка і гаманець, та. Таке будемо брати? Дивлюся тут на ці ляльки китайські Барбі. Ой, я б за них в дитинстві, я не знала, що б віддала. Мені коли тато привіз із-за кордону, він дуже часто був на заробітках, і привіз оце, хто я не знаю, там були Барбі і Сінді в такому червоному платі. Вона в мене ще десь досі там є, на дачі лежить. Це, ну, знаєте, на все життя. Це зараз дітей купа вибору, аби батьків тільки гроші були. А раніше це попробуй було достати. Як достанеш, то воно скільки коштувало, що ой-ой-ой. Ірина, тут що хочеш є. Ось диви, отут має бути, де висить. Молочко, все продається. Трошки скупилися, те, що, в принципі, і планувала усе. У нас сьогодні просто от духота. Хоч такий костюмчик, да, він, знаєте, із рукавчиком, але легенький. Я його дуже таку полюбила. Ну, немає чим дихати. Вірте, ми зупинились на 2 секунди тут води набрати на водоканалі. Артемчику, ну там у черзі стоїть. А ми тако цей піт витерла, добрий день, і відкидуй. Ну,
Не знаю, це читала ще сьогодні, така спека, і ніби вже потроху буде збавляти. Хоча потім буде, дівчата, будь холода, будемо казати, о, де те літо. Накупила укропчик у людей, це 15 гривень, такий один пучечок. Хочу заморозити вакууматором, зробити такі пакуночки, італійські трави, тоді базилік, 3 кілограми помідорчиків таких взяли, перчик, Даша у нас любить жовто-червоні картопельки взяли, сині цибульки, і дитина ще захотіла мед. Сказали, що дуже смачні, хоча я ніколи на базарі його в житті не брала, завжди в інтернеті. Ну, спробуємо. Намила помідори, дівчат, свої вже тут цілих 3 кілограми. Починаю такі заготовки, вімкнула цю сушарочку. Зараз будемо пробувати щось чарувати. Ну і плюс понабирала ж тут ж ці приправи, які будуть необхідні. Рецептик вам зніму. То вже все, зараз останній слой помідор у сушарку. І буде на тому. Я, правда, не знаю, треба ще почитати там в інструкції, чи може в інтернеті, скільки його треба тримати. Тьома, ти не читав, до речі, ти в трусілях, бо я знімаю. Ти не читав, скільки треба його тримати? Ні, ну там написано максимум 24 години. О, ну, хорошо, 24. Ох ти, яка краса. Ви питаєте, що Даша ходить з однією сережкою, бо іншу... Оце ж не прикасатися. Причому там запалення нічого немає. Ну, у дитини, коротше, трохи пішла вже аж травма, каже, з цими сережками, бо було запалення. І отакі почепимо? Може, знімемо. Оцю сережку знімемо. Ну, давай. Буде? Не больно. Не больно буде. Тільки біля папи пішов. Ну, йди біля папи. Ну і ти вважаєш, що це ти поїла вже? Так, можна не буду. Дашулік, ну, давай ще половину. Перчик, овочі доїж. Ні, будь ласка, можна не буду. Дашенька, можна. Доїж. Будь ласка. Розкривай, що там є. Ні, перевернеш, дочь. Ось тако. І тепер виймай. Мені що подобається, що тут така голочка не густа. Бачите, вона така сточена. От, і тут уже і ці, да, гудзики є. Ну, да. Два чорних і два червоних. Тут ось все собі тако розписано. Будемо шити спочатку гаманець. Так, і голка із ниткою. Так, зараз там. Все підготували. Давай. Диви, як тут повно нитки, бо нам багато шити. Ну, нічого, хватить нам, давай. Так. Мама, для чого треба ти, що червоне? Прошила? Штучка. То де оце? Да. То це ще одна голка така, донь, велика. Тут їх дві. Слухайте, наскільки воно пахне тут. Ось я притрусила його цими травками, муравками. Запах неймовірний просто дало. Не знаю ще поки по часу, скільки буде сушитися, але бачите, 2 години і вже тако воно потрішечки підсушує. Так, накриваємо. Може, хто не знає, але реклама – це заробіток блогера. Так само, як інші ходять на роботу, я дуже багато часу приділяю веденню самого блогу, тобто і зняття відео кожного дня, придумати ідею, записати, зшити все це. Платні програми для цього використовуються, з неба воно все, знаєте, не падає. Ті самі знання, розвиток самого блогу, бо сам він нікуди не буде йти вперед, треба постійно його розвивати, думати, як десь вкладати. Це зрозуміло, що він має монетизуватися. Можна б, звичайно, було, як і більшість із блогерів, взяти собі одну рекламу казино, яка перекрила б повністю місяць моєї роботи. Одна реклама. І не треба вже абсолютно ніякі там магазини, не треба знімати розпаковки, напрягатися, да? Тому що це все також. І ви просто не уявляєте, одна реклама може перезніматися по 20, по 30 разів, бо то не той ракурс, там щось впало, ну, коротше, то все нюанси. Одна реклама казино перекрила б увесь місяць моєї роботи. Але людський фактор і совість того не дозволяє. Цій дитині не сумно ніколи. Вона собі завжди знайде якесь заняття тут. Дашуль, в тебе Новий рік уже? Каже, треба, щоб вже та жара спадала, та йти купатися. А ти до бабусі будеш іти в басейн? Так,
Дякую, мамі. Зараз буде загадка. Вгадайте, що це за звук. Хоча я бачу, що повідомлення приходять, тому трошки, може, пізніше відкрию. Жара страшна, Артем трохи поливає. Даша там. Дашка, не холодно сидіти? Ні, все окей. З бабусі там сидять, а? Ні, нічого. Тирса. Пуфік, ти нам скажи, як воно життя? Все хорошо? Ти прохлаждаєшся, да, тут біля басейну? Воно так нормально. Діти, лапусик маленький. Діти попузьмокають і холюсіток, і льосточко, мосічко. Ой, як воно кайфово, да? Бабушка тут сік робить, це яка штучка, не така соковарка. Вже її вже років та років, але найсмачніший сік виходить. Це виноградний буде. Просто нямочка. А там все діло робиться. Так багато людей, кажу Артюма, це приїжджає сюди до Дніпра на галянки і не виходять просто з машини. Тако собі сидять. Але ми. Добрий день, дамочка. Що це? Так. А ці вже взяли ще піцу з собою. Сік. Папа, треба, щоб обов'язково розстелиться. Та ми будемо розстелятися, бо кліщів багато. Оце тобі розклад. Розкриєш багато? Не поняла. Ну, зачіпає полосу. Як то не розстеляться? Ми вже з Дашою взяли покривальце на цей сік. Папа, давай, падай, каже. Пап, ще сьогодні, кстати, ще такий конструктор взяли. Малесенький, магнітний, попробувати. Будиночки складати. Тобі сподобався такий? Да? Непоганий. Папа стоячи, щоб більше влізла, да? Угу. Зараз приїхала додому, бачите, тут усе розклалося. Хочу перебрати платіжки і заплатити. Почала через Приват24 те діло робити, бо через пошту, ну, як завжди, там платіжка десь згубилась, там ще щось. Останній раз, коли ми розбиралися за вивіз сміття, то Приват би нам дуже допоміг би. Воно там то зберігає якось. Ну, коротше, тепер тільки через цей додаток плачу, то зараз електроенергія, вода, сигналізація, світло, абсолютно все, бо 20 число, треба й нагадування якесь ставити. Хотіла я тут, ну давай, прийшов мій фокусник. Там Йорбі стоїть, що хочеш. Даш, добрий день. Немає. Ух ти, а де ж воно? Давай, вухо. Вухо даю, ага. Ого! Це ти за вуха мене витягнула? Нічого собі. Немає. Немає. А оце щось трохи стерчить. Щось трохи пішло не так. Дивись.